больше области касается, но тем не менее есть вопрос. Добрый день, прямая линия, назовитесь, пожалуйста, задавайте вопрос. Здравствуйте, у меня такой вопрос, меня зовут Дима. Вопрос, я сегодня проходил мимо гимназии на Печерске, 75-й, там была милиция, я видел, что ломали двери, можете рассказать, что там случилось, какой там конфликт? Доброго дня. Дійсно цікава тема, яку ви піднімаєте. Ну, ми говорили про те, що боремося з корупцією в школах, зокрема. І дійсно 75-та гімназія останнім часом фактично була захоплена невідомими особами, а це державний заклад, державна установа, навчальний заклад. І ми призначили минулого тижня наказом департаменту освіти нового директора. Був проведений спеціальний конкурс, відкрито, прозоро, вибрали прекрасну людину, гарного фахівця, менеджера. От, але чомусь адміністрація школи не пускає цю людину. Там якісь знаходяться невідомі особи. Ми декілька разів вже із міліцією районною ходили туди. Просто зачинені двері, там є турнікети, або якась людина, яка називає себе охоронцем, не відкриває турнікети, каже, я не знаю, хто ви. Директор нібито, чи виконуючи обов'язки директора, зараз у відпустці, нібито немає нікого в школі. І сьогодні дякуємо дуже нашому київському міському управлінню внутрішніх справ, які дуже оперативно і професійно спрацювали. Сьогодні вони прийшли, вони відкрили це приміщення. На території школи знаходились сторонні особи, невідомі. Вони не є викладачами, не є працівниками школи, тим не менш навіть там хтось жив у тій школі. От якась людина, яка нібито чи то робітник, чи то хто, не могли з'ясувати його, але викликали військового комісара, який швидко з'ясував, хто це, його вже повезли здавати, проходити медкомісію і захищати батьківщину на сході, поїхала людина. От, тому я хочу сказати, що ми будемо послідовно і далі працювати над тим, щоб корупційних діянь ні в навчальних закладах, ні в інших комунальних, державних наших міських установах не було. І про це ми говорили ще з початку приходу нашої команди до роботи. Буквально дійсно майже рік тому я була у вас в гостях. Це було 1 вересня, якраз перший день мого призначення. І от з того дня, фактично, навіть трохи раніше, я займаюся усіма навчальними закладами міста Києва. Була в Печерському районі, знаю цю ситуацію. 75-та гімназія, нею довгий час керувала така дама по прізвищу Ратушна, яка потім стала завідувачем, керівником управління саме освіти Печерського району. От з вересня місяця, як я прийшла на роботу, і у нас була перша з нею відверта розмова публічна, от вона пішла на лікарняний. І от вона до сих пір на лікарняному. Але при тому, при всьому, вона по ній відкрито два кримінальних провадження за перевищення службових своїх повноважень, за перевищення проєктно-кошторисної і кошторисної документації в ремонті дитсадків. От і не про конфлікт інтересів також йдеться, адже вона свою сестру призначила директором цієї 75-ї гімназії незаконно. Ми скасували цей наказ. От, але от вони там з цією сестрою закрилися фактично в цій гімназії, держаться як останній свій форпост. Вони бастіон. Да, бастіон такий, і не здавалися до останнього часу, але я дуже вдячна нашим правоохоронним органам, нарешті ми почали діяти разом і оперативно, тому що до цього часу якось нам не вдавалося. Все ж таки, бо це саме справа правоохоронних органів. Ми зверталися і в прокуратуру, і в міліцію. В СБУ написала заяву, що захоплена державна установа в місті Києві. От і сьогодні зайшла нова директор до цієї школи. Я сподіваюся, що у неї вийде побудувати конструктивні стосунки з педагогічним складом, з працівниками, з батьками. І з 1 вересня в нормальному режимі школа запрацює. І усі побачать, що правда на нашій стороні, і що ми бажаємо лише того, щоб наші навчальні заклади були керовані професіоналами, гідними людьми, а не корупціонерами і взяточниками. А інтересно, що по цій гімназії Печерської нашли якісь нарушення? Зараз там ведуться оперативно-слідчі дії, там працюють ще працівники правоохоронних органів, там описується майно, яке там є, і це відкривається справа з приводу цього. Відкрито, як я вже сказала, два кримінальних провадження по цій людині. Саме за нею стоїть ця ситуація, саме вона стоїть за ситуацією, яка відбувається сьогодні в гімназії номер 75. Тому чекаємо результатів слідства. Вопрос, который не могу не задать. Полиция или милиция приехала? Могло быть очень популярно. Милиция.
приїхала, дякуємо їм, вони виправляються. Знаєте, така здорова конкуренція почалася, мені здається. Ну а загалом я хочу сказати, що ми ще в декількох навчальних закладах звільнили директорів саме за порушення, за зловживання. От в Голосіївському ліцеї номер 241, я й тоді про нього розповідала, ми вже вдруге звільнили того ж самого директора, який поновився за рішенням суду. Але ну, це людина, яка на власне ім'я відкрила рахунок, власний рахунок, і збирає кошти батьків. В рік до 4 мільйонів гривень збираються кошти. Куди йдуть ці кошти, не зрозуміло. Він з'являється в навчальному закладі останнього алкогольного сп'яніння. Це останній раз ми його звільнили за те, що він був на підпитку. Ну, така собі історія. Ви знаєте, дійсно, от не хочуть миритися деякі директори шкіл з тим, що треба жити за іншими правилами, працювати прозоро, підзвітно, публічно. І вони тримаються дійсно як за останню соломинку, за можливість залишитися в цьому навчальному закладі. Судяться усі, і директор Голосіївського ліцею, гімназія на Подолі також, Веденська гімназія, там теж зараз йде судова справа. Ми звільнили там директора за те, що там не були укладені договори оренди з приватною спортивною школою, яка надавала дітям послуги з батьків, щомісячно збиралися кошти, але ці кошти не зрозуміло, куди йшли. Там були інші порушення і зловживання, там теж судимося. 38-й ліцей, там теж була звільнена директор за те, що під час навчального процесу ставила платні гуртки і послуги, була хореографія, ритміка, хоча це забороняється законодавством. Тому справа йде, ми намагаємося бути послідовними, доводити до кінця, йдуть судові справи, їх поновлюють, ми подаємо в апеляцію, касацію проходимо. Ну, справа непроста, дійсно, але ми залишаємося принциповими. У нас вопрос. Добрий день, прямая линия. Назовитесь, пожалуйста, задавайте вопрос. Добрый день. Добрый день. Светлана, город Киев. Анна Викторовна, скажите, пожалуйста, вот как бы недавно, ну вот зимой, если там не изменять, был такой небольшой скандал с отменой бесплатных школьных обедов, да? Вот. Хотелось бы узнать, какова будет ситуация с этими школьными обедами вот в новом учебном году? И какая будет и Дякую. Дійсно, харчування і взагалі здоров'я дітей турбує усіх. У нас у сфері освіти сьогодні задіяна третина киян. Тобто це люди, які кожного дня задають нам питання, які будуть умови дітей, коли вони прийдуть до школи, що вони будуть їсти. Я задаю собі питання це кожен день, не тільки собі, але й своїм співробітникам. Дійсно, була така ситуація, але справа в тому, що з цього року ми почали жити за новими правилами у сфері освіти і охорони здоров'я, зокрема. У нас з'явився новий бюджетний кодекс, і тепер фінансується освіта з державного бюджету за допомогою освітньої субвенції. Виділяються певні кошти з державного бюджету в розмірі трохи більше 2 мільярдів гривень. От вони надаються місту Києву на забезпечення от саме конституційного права безкоштовної освіти. Але не пояснюється чітко, на що саме, так. А це ми розуміємо, що в першу чергу це йдеться про захищені статті витрат, це про заробітну платню, це про комунальні послуги і це про харчування. Але не вказано, яка саме частина цих коштів, на що має йти. І цих коштів нам не вистачає. Місто ще додає майже 1 мільярд 880 мільйонів гривень. Місто додає, тому що не вистачає, щоб забезпечити усі школи міста Києва. От. І дійсно, на початку року ми не знали, скільки у нас буде коштів, але, слава Богу, мер дав доручення, втручився в ситуацію, і ми забезпечуємо на сьогодні безкоштовне харчування пільгових категорій, усіх пільгових категорій в школах, а також початкової школи, це 1-4 класи. На сьогодні вартість такого харчування розраховується приблизно по місту 8 гривень 20 копійок. На сьогодні районні управління освіти провели тендери на продукти харчування, ми їх контролюємо. Ці тендери проходять максимально публічно, прозоро, з залученням засобів масової інформації, громадських організацій, Служби безпеки ми також запрошуємо, щоб вони нам потім не постфактум писали, щоб вони керували і могли оперативно нас інформувати, якщо відбуваються якісь порушення. І дійсно на сьогодні отака ситуація, 8 гривень 20 копійок, згідно закону України і всіх там необхідних постанов Кабміну, у нас має бути гарячий сніданок. Це не обід, гарячий сніданок. І ми робимо все, щоб це був якісний гарячий сніданок.
Одного разу, можливо, ви пам'ятаєте, навесні цього року ми з мером були в одній з шкіл, перевіряли гарячі сніданки, ну там після першого року давали рассольник, там діти вони їли, там така баланда була намішана. Ну, звичайно, ви знаєте, кухарям зручніше у відрі наготувати, там намішати чогось, незрозуміло чого, ніж там пекти сирнички там, чи оладіки якісь робити, те, що, чи омлет робити, те, що зазвичай діти їдять на сніданок. Цього вже немає. Ми це змінили. Ну і я обіцяю, що з 1 вересня буду харчуватися гарячими сніданками виключно в навчальних закладах міста Києва. Будемо перевіряти, щоб це було якісно, щоб це було поживно і щоб це відповідало усім стандартам і нормам, які у нас сьогодні є. Спасибо большое. Надіюсь, що таке буде в школах. Повідомляйте нам. Ми залюбки приймаємо інформацію, ми розуміємо, що в місті Києві більше 500 шкіл, і всі зразу не об'їдеш і не перевіриш, тому батьки – це наші партнери, які можуть прослідкувати на місці. Завжди у їдальні школи має бути контрольна порція, і кожен з батьків може зайти, подивитися, покуштувати навіть, подивитися і зрівняти. От контрольні порції може там більше накладено, а в тарілки дітям може менше накладати. Тому потрібно це контролювати, і нам дуже потрібна ваша допомога також. Ми на неї розраховуємо. Спасибо большое. Неужели за 8.20 на сегодня можно приготовить горячий завтрак? Горячий завтрак, ну хотя бы тот же омлет, не знаю. Хотя, в принципе, яйцо, сколько, что время полторы. Ну, звичайно, важко. Це важко. Але, розумієте, тут... Это на этом заработать должен кто-то, потому что, ну, если тендер проходит, это приходит, я понимаю, к вам товарищ говорит, там, я готов. 8.20 – це продукти, плюс його какая-то… Звичайно, так. Да. Ну, його заробіток там, цей заробіток дуже невеличкий. Добрий день, пряма лінія. Назовіться, будь ласка, задавайте вопрос. Добрий день. Меня зовут Юлія. У меня вопрос по ситуации с детскими садами города Киева. Ну, можно даже конкретно остановиться на районе, в котором я проживаю. Это Шевченковский. Вот я хотела бы понимать, какая ситуация с детскими садами. Ну, их хватает. Планируется ли в этом году новые, да, вот сады, какие-то вот перспективы для родителей? Потому что, ну, конкретно моя ситуация, я с 2013 года была зарегистрирована в ДНЦ. И вот мне вот важно понимать, как работает электронная очередь в детские садики. Спасибо. Дякую, Юля. Я теж стою в черзі електронній. Так, все з 13-го року. Вона поки що, на жаль, не наближається. Але дійсно ситуація з дитсадками непроста. Ще рік тому з'ясувалося, ми для себе з'ясували, провели інвентаризацію, що у нас теж біля 600 дитсадків у місті Києві. Із них одна шоста фактично, трохи менше 100 дитсадків, вони використовуються не за своїм цільовим призначенням. Ми їх проінвентаризували, подивилися, перевірили, хто там знаходиться. І з них, з цих 90 дитсадків, 57 вони належать місту, це комунальні дитсадки. Там знаходиться хто завгодно, пенсійні фонди, навіть іноді управління освіти, як то в Волонському районі. Там знаходяться абсолютно різні приватні і державні установи. І ми переглядаємо з ними договори оренди. Ті, які спливають, ми їх не подовжуємо, ті, які не виконуються, розриваємо в односторонньому порядку. І робимо все для того, щоб повернути їх до їхнього цільового використання. Є дитсадки, які підвідомчі, вони належать Ленінській кузні, заводу Антонова, вони належать державній службі, ДУСІ, державному управлінню справами, іншим установам МВД і СБУ. Ми до всіх відомств звернулися з проханням або повернути їх цільове використання, або віддати їх у нашу комунальну власність міста. Ми тоді зможемо знайти кошти для того, щоб їх відновити. Поки що відповіли не всі, але ті, хто відповідають, кажуть, що це наша власність, ми як власник маємо право розпоряджатися своїм майном і, будь ласка, займайтеся своїми справами, так, м'яко кажучи. От. Ну, а ці 57, ми склали собі план-графік, як ми їх відновлюємо, бо дійсно, якщо ми їх зараз усі позабираємо у орендарів, то ми фізично не зможемо всі відновити. В Шевченківському районі, я розумію ситуацію, у нас сьогодні по місту на 100 ліжечок приходиться 138 середньому дітей, тобто дуже така динаміка, така досить така не радісна, але тим не менш.
в Шевченківському районі ми цього року відновлюємо дитсадок на вулиці Дегтярівська, 43. Цей дитсадок якраз минулого року один із перших, який ми вивільнили від оренди і нецільового використання. На сьогодні ми знайшли на нього кошти, бюджетні кошти, тому що дуже довгий час там на цей дитсадок претендувало дуже багато різних, в тому числі і приватних навчальних закладів, які дуже хотіли там відкрити приватний дитсадок. Але ми знаємо, що там дуже щільна забудова, не вистачає дитсадків в цьому самому районі. І ми наполягли на тому, що все-таки з бюджету міста Києва були виділені додаткові кошти. Вони виділені зараз при коригуванні бюджету міста Києва на друге півріччя. І я дуже сподіваюся, що до нового року цей дитсадок запрацює. Також у нас складна ситуація в Печерському районі. Це Шевченківський і Печерські райони – це центральні райони. І тут дуже багато людей працює. І от вони їдуть з різних більш віддалених центру районів, везуть з собою діток, їм так зручно. І це нормально. У нас немає якогось такого обов'язкової норми, що дитина в дитсадок має ходити лише за місцем проживання, як, наприклад, у школи. Да? В школі там є мікрорайонування. От. І я в борді ребенка показала дані, що от я оплачиваю там за нього комунальне, плачу газ, все. І мой ребенок прописан, і паспортист должен отдавать заведующий детскому саду, що вот да, вот може бути ну, как бы, желающий через 2-3 года посещать детский сад. То есть это тоже должен быть очень важный пункт, потому что школа такая же самая ситуация. Ну, я не знаю, це якісь такі додаткові якісь бар'єри, які зробили для себе в адміністрації цього дитсадку. Насправді, у вас, якщо є свідоцтво про народження, народилася дитинка, у вас з'явилося свідоцтво, ви відкрили сторінку електронний запис на сайті Департаменту освіти і зразу можете стати в чергу. Причому ми вдосконалили зараз тут чергу, і ви можете при виборі 5 альтернативних дитсадків, ви зразу бачите рівень наповненості цих дитсадків. Якщо ви вибираєте дитячий садок, де рівень заповненості 208%, а є таке, то ви самі берете на себе відповідальність, що не будете впевнені, що через 3 чи 2 роки, якщо там є ясельні групи, що туди дитина потрапить з таким рівнем наповненості. Тоді батько сам може вже визначатися, а можливо вибрати інший дитсадок, де менший рівень заповненості, де більше шансів потрапити. Тому тут ми намагаємося діяти теж абсолютно публічно, прозоро. Будь ласка, батьки, теж розумійте, що така непроста ситуація. Ми прийняли дуже велику кількість дітей із Криму, із зони АТО. На сьогодні загальне таке число складає 14 тисяч. Із них дуже багато саме дошкільнят, і ми прийняли рішення, що ми їх беремо поза чергою. Дійсно, дякуємо киянам за розуміння, але це та невеличка підтримка, яку ми можемо цим людям надати, які втратили своє житло, домівки. Я розумію, коли люди, які не стоять в орієнтовній черзі, у них є реєстру цього ідентифікатора черги, і діти поступають в дитячий сад і беруть. Ну, звісно, по договоренності. Ви скажіть, про який навчальний заклад йдеться? Який це номер дитсадка? Кого там зарахували без черги? Я просто хотіла вот понять принцип, да, вот как работает электронная очередь и кто ее контролирует. Електронна черга працює, от я вам пояснюю. Заходите на сайт департаменту освіти. Ні, там є розділ. Я все це знаю. Да. Я сама зареєстрирована, да. Я вижу свої 5 закладів, бачу свою чергу. Це я все розумію. Да. Ну ви мені скажіть, будь ласка, як попадають діти, які взагалі не зареєстровані? Ну, давайте розкажіть мені такий приклад. Не зареєстрований, це значить діти переселенці, ви маєте на увазі, чи хто? Конкретно приклад скажіть, хто куди потрапив, ми будемо розбиратися. Ну, я не знаю, що я даний момент розбиратися не хочу, тому що 1 сентября 53 роки ребенку моєму предоставили детського студента, із-за того, що я почала конкретно називати фамілії, конкретно все. Моєму ребенку було предоставлено місце, ну, все-таки я не очень понятно, как отвечать тогда на вопрос. Вы поймите, вы не даете конкретной информации, вы просто говорите о том, что кто-то, видимо, за деньги поступил в тот или иной садик. Если такие варианты случаются, то есть сообщайте, тогда ну, можно будет конкретно разбираться по конкретному случаю. А просто ну, задавать риторический вопрос, как они попадают, ну, не очень понятно, как на него ответить. Просто. Нет, у меня вот вопрос именно по электронной очереди. Кто ее контролирует, кто правильно? Ее контролирует, да.
Хто контролює територію? Департамент освіти і науки в місті Києві контролює, веде. Там є людина, яка відповідає лише за електронну чергу. Вона дивиться, щоб все там було нормально, щоб не було збоїв. Вона чистить цю чергу, якщо, наприклад, ну, людина вказала 5 альтернативних десятків, вибрала один, да, то цю людину потім перевіряють по прізвищу, там, по року народження. Там є у кожного ідентифікаційний код. От по цьому коду перевіряють, щоб ця дитинка вже, щоб її прибрали, да, з черги. Тобто робота йде постійно. А звичайно, ну, ви говорите, напевне, що про якісь зловживання. Давайте чітко, який номер десятка, коли це сталося, хто це був, будемо розбиратися. Ну, я вам сподіваюся, що я не можу сказати, ну, ви не можете, тоді прийдіть, напишіть заяву до департаменту освіти, або на моє ім'я напишіть заяву, будемо розбиратися. Важко говорити взагалом про якусь ситуацію, про яку ви не можете нам розказати деталі. Я просто питала сьогодні до школи на відділенні, до школи відділу, хто контролює телефонно, для чого вона була создана. Отлично, ну, на цей вопрос вже відповідно, так? Дякую. Спасибо, всего доброго. По поводу очереди. У меня другой вопрос. Вот жил я, снимал квартиру в Киеве. В Киеве переехал в Бучу. С Киева в Киевскую область моя очередь перевелась или нет? Если нет, то я получаюсь заложник ситуации. То есть я в Бучу приехал, мне нужно становиться по новой очереди, тогда я уже не попаду в садик, как назначен. Гипотетически в данном случае. В Киевской области тоже такая проблема есть, да? Какая? С чергами. Не знаю, мы ребенка поставили буквально вот... Нет, мне интересно, как вот эта электронная очередь, она согласуется, это только по Киеву или она всеукраинская? У кожного в області є такі черги. Наскільки, то есть, да, в області проблема може бути тільки, якщо я переїжджаю з одної в області в другу, то да, тут можуть бути якісь нюанси. Але в кожних областях є свої черги, не всі. Вот. Мне интересно было, в рамках одной области моя очередь сохранится или нет. Судя по всему, так, коли ви переїжджаєте в інше, але ви живете в Києві, а хочете в дитсадок в Бучі піти? Ну, чи да, навпаки, чи ви в Бучі? Нет, я живу тепер в Бучі. А в черзі ви стоїте в Києві? Стоял, а переехал в Бучу и хочу, чтобы он в Бучу и ходил. Меня устроит, если, ну, будет рядышком, а не в центре. Але найкраще за все просто звернутися до свого районного управління освіти і дізнатися, що вам треба зробити. Да, бо, напевно, вам треба дати якісь дані, щоб вас перевели в чергу на Київської області. Добрий день, прямая лінія, назвітесь, пожалуйста, задавайте вопрос. Добрий день, Марина, вопрос крайне відкрення по поводу открытых конкурсов на Дякую вам за запитання. Це наше ноу-хау проведення відкритих конкурсів на заміщення вакантних посад директорів навчальних закладів. Ми зробили такий перший крок. У липні місяці перша така хвиля відбулася. Ми провели конкурс на заміщення 30 вакантних посад. Це стосується навчальних закладів в усіх районах міста Києва і без виключення. Ми взяли в першу чергу ті школи, в яких на сьогодні є вакантні посади, тобто де директори або пішли за власним бажанням, або на пенсію пішли, або яким не подовжується контракт у зв'язку з там незадовільною оцінкою їх роботи. Таких шкіл було 30, як я вже сказала. У нас на конкурсі було 54 особи. На 24 навчальні заклади ми рекомендували. Так як розумієте, ми зараз поза цим конкурсом, ми трошечки поза законодавчим полем, тому що згідно законодавства на сьогодні директор школи, який має відповідати певним кваліфікаційним вимогам, він призначається департаментом освіти і науки міста Києва за поданням районної адміністрації. Тобто ініціатива має йти від району. Але ми поговорили з усіма главами районних адміністрацій міста Києва. Ми їм пояснили, що ми таке хочемо зробити, такий конкурс відкритий. Ми хочемо дійсно, щоб директори це були гідні, професійні люди, які не лише гарні педагоги, але і гарні, хороші менеджери. І до нас прислухалися райони, і, в принципі, усі районні адміністрації підтримали наші пропозиції і зробили подання. І на сьогодні у нас триває якраз процес призначень в усіх районах міста Києва директорів, які були обрані за конкурсом. Зараз ми розпочали вже другу хвилю, бо дійсно у нас із серпня місяця з'являються нові вакантні посади, плюс ми до серпневого відбору додали школи,
на які ми не рекомендували нікого, бо є такі, я як сказала, у нас 30 шкіл брало участь у конкурсі, але ми рекомендували лише 24 особи. Тобто ми не хотіли, знаєте, із двох зол обирати краще. Да, ми хотіли все ж таки, у нас є ще час до 1 вересня, хотіли, можливо, не всі про це чули, про цей конкурс, більш таку потужну інформаційну кампанію зробити, для того, щоб більше бажаючих могли подаватися і брати участь у відборі. Наш відбір складається із трьох етапів. Перше – це проходження спеціального тренінгу в нашому Київському університеті Грінченка, який готує фахівців, саме педагогів, педагогічних кадрів, керівних кадрів для нашої шкіли, дитсадків. Там проходить тренінг невеличкий, пояснюється, що саме ми очікуємо від директорів шкіл, від кандидатів. Потім їм дається можливість попрацювати у тій школі, на яку вони претендують 1-2 дні, щоб вони ознайомилися з ситуацією, яка там є. І третій етап – це представлення вже концепції розвитку. І тоді саме за результатами презентації концепції комісія відбіркова приймає рішення рекомендувати чи не рекомендувати ту чи іншу людину. До речі, в цю відбіркову комісію не входить жодна людина від КМДА чи Департаменту освіти і науки. Ми підібрали туди справжніх фахівців. Туди входять представники асоціації директорів шкіл, асоціації дошкільних навчальних закладів, батьківської ради міста Києва. Батьки теж там беруть активну участь в обговоренні. І таким чином, а також викладачі, педагоги Київського університету Грінченка. Тому така команда досить незалежна, і ми намагаємося прийняти дійсно об'єктивні рішення для того, щоб нам не було потім соромно. Бо деякі директори, як ми бачимо на прикладі 75-ї гімназії, вважають, що знаєте, директор – це назавжди. Це, і вони десятиліттями можуть сидіти в директорському кріслі, і незважаючи на результати їх роботи. Тому такого не буде. Прозорість, публічність, відкритість і, звичайно, професійна підготовка, профпригодність, як то кажуть, і концепція. Тоді нам легше буде оцінювати, якщо нам претенденти пропонують концепцію розвитку закладу на 5 років, то пройде ці 5 років, ми можемо побачити і реально оцінити результат. Дякую. Еще такой вопрос. Претендент должен иметь педагогическое образование, то есть это должен быть обязательно учитель, педагог? Так, це згідно з законом про середню освіту. Директором школи має бути людина, яка має педагогічну освіту, має відповідний стаж мінімум 5 років. Ці люди всі відповідають цим критеріям. Я, може, дилетантський вопрос задам, ви мене поправте. А не правильно би, ну, там, найти туди плохого учителя, но отличного менеджера? Я про це і кажу, що завдання, ви знаєте, це показують, до речі, концепції. Коли ми заслуховували, я була на одному із засідань вибіркової комісії, де саме заслуховували концепції, там зразу видно, людина теоретик, та, як розказує, що там теоретичні якісь знання, чи людина практик, людина менеджер. От дійсно, ви знаєте, одного дня теж може бути достатньо, щоб побувати в школі, подивитися, який там зал спортивний, який харчоблок, та, в якому стані кабінети, який рівень знань там у учнів по ЗНО, та, можна подивитися. І зразу можна, дійсно, це має бути в першу чергу менеджер. Але, звичайно, так як це заклад освіти, людина має розуміти, що головне – це надання освітніх послуг якісних, і тому ми не можемо туди ставити не мене, не людину, яка не є вчителем. До речі, у нас переміг також один із претендентів, він був призначений на сьогодні в Дніпровському районі в школу директором, людина, яка має педагогічну освіту, колись працювала, але останнім часом вона працювала журналістом, до речі, так. І от йому це цікаво було, у нього дійсно цікавий такий, знаєте, вже такий невихолощений, такий незамилений погляд, да, тому що він вже довгий час не працював, а от зараз йому от захотілося повернутися і займатися цим. У нього була дуже цікава концепція, і от таких людей ми теж приймаємо і розглядаємо, і навіть, бачите, призначаємо. Ну от, в даному питанні ви просто ушли від формалізму, да? Тобто, виходить, формально він, вроді би, отримав це педагогічне образування, тим не менше, він там давно вже не працює, не це, і ви розумієте, що це чоловік, який, ну, в принципі, може бути помощь этой школе, да, а уж по образовательной части там, наверное, найдется какой-то зам, зауч, еще кто-то, который, ну, возможно, там пробел в его знаниях как-то подтянет. Абсолютно верно. Так может имеет смысл тогда как-то на законодательном уровне все-таки как-то вот чуть-чуть разграничить, чтобы вы выбирали хороших менеджеров не среди педагога, а среди хороших менеджеров.
Ну, то есть... Ви знаєте, ми для цього і проводимо цей пілотний проєкт, ми хочемо, да, він, це пілот, це експеримент, ми його продовжили, тому що ще його вивчаємо, звичайно, для того, щоб потім запропонувати, можна і на законодавчому рівні закріпити такий хід. От, ну, у нас, ви знаєте, дуже багато приймало участь у конкурсі завучів, які сьогодні виконують обов'язки.